Кавуни садовод Олександр Машталер вирощує в селі Немичинці Хмельницького району. Із 15 сотих поля до цього часу зібрав 1,5 тонни смугастих, і кавуни ще продовжують достигати. Найбільші ягоди сягають 10 кілограмів. Господар каже, не задається ціллю вирощувати великі плоди. І це агротехніка без хімії. Якщо задатися ціллю, можна виростити і 12, і 15 кілограм, якщо дати її там мінеральних добрих. Але я принципово не даю мінеральних добрих. Принципово. Баштані Олександр Машталер продає на ринку. Багато дивуються і не вірять багато. За кавуни господар править 20 гривень за кілограм, але покупців, каже, удосталь, бо хмельничани відчули смак кавуна без хімії. А от смак цієї ягоди багатьом незнайомий. Це новинка на українських баштанах – гібрид кавуна з диною. Жовта серцевина, тонка шкірка, солодкий та духмяний на смак. Гібрид виведений селекціонерами Південної Кореї, садовод випробовує на своєму полі. Та кожного року відсилає селекціонерам анотації, як переживається рослина в нашому кліматі та на наших ґрунтах, чи не хворіє і яка її урожайність. 5 сортів кавунів, які він зараз вирощує, каже, вибрав із 20 випробуваних упродовж 4 років, як і кожен сорт кожної сільгоскультури. В Олександра Машталера в Хмельницькому районі 5 гектарів поля, на яких він вирощує близько 300 найменувань ягід і овочів. Скільки сортів кожної культури він випробував, вже говорить і сам не знає. Зате тепер на його полі тільки найстійкіші та найурожайніші з них. У непомідорний та неперцевий рік, як охрестили садоводи 2020, у цього хазяїна рясні врожаї. Перці цього року господар зібрав близько 2 тонн із 20 сотих поля. Із кожного куща червоного солодкого перцю Візантії, який Олександр Машталер вивів сам 3 роки тому на основі сортів Клаудіо та Вікторія, плоди товкостінні та м'ясисті, солодкі на смак. А цього року господар вивів ще один сорт, який наразі випробовує. Невибагливі до природних умов, не дуже висока урожайність, хоч жара, хоч дощі йдуть, він не впливає. І саме головне, що зав'язуються сюкітки. Авторству Олександра Машталера належить і сорт помідорів, який, каже, напевно, назве Анна. З одного куща таких томатів збирає, каже, до 5 кілограмів помідорів. За один рік можна відібрати з 1000 штук. 100, на другий рік зі 110, і потім з 10 можна вибрати 2-3. Виведені нові сорти господар не патентує. Щоб цей сорт дати на випробування, треба багато платити грошей. Вирощує садовод фрукти та ягоди, також урожайні та випробувані сорти. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.